На Миколаївщині крилаті ракети влучили у фермерське господарство. Травмованих людей немає. Життя під обстрілами в селі на Миколаївщині. Подробиці у випуску. У Миколаєві розпочали ремонтувати покрівлі багатоквартирних будинків, які пошкоджено внаслідок обстрілів. Близько 5 ранку 7 липня російські війська здійснили масований обстріл Миколаївської області. Вибухи пролунали в Коцурубській громаді Миколаївського району. Декілька крилатих ракет влучили у фермерське господарство. Травмованих людей немає. Маленьке село на Миколаївщині. Людей проживає тут близько 200. 7 липня вранці місцеві жителі вперше почули потужні вибухи. Десь пол-п'ятого було утром, було слухано 2 зриви. Я не спав, я був на вулиці якраз. І там не пострадали нічого, там тільки скота пострадали і все. Коли був третій зрив, то вже 22 голов пострадали. Страшно, а чого не страшно? Ого, що так? Страшно, а куди тікати? Нема куди тікати. 3 крилаті ракети російських військ влучили у фермерське господарство. Внаслідок вибухів загинуло 22 корови. Ще 6 померло згодом від тяжких поранень. З цієї сторони цього корівника та з другої сторони і третя. Попало. Т-32 удара і без 5-6-5-55 через 25 хвилин прилетіло той третій. Працівники ферми були в 20 метрах від місць прильотів, розповідає директор підприємства. Утім, говорить, на щастя, ніхто не травмувався. Якраз один цей кормозмішувач грузився і другий йому допомагав. Оце перший прильот був туди. І живі залишились. Один був отам, де зараз тракторист, отак він стояв. Воно прилетіло, мабуть, звідти летіло. І уламки оці всі від дороги, все воно пішло туди. В ту сторону. А друга там вже більше шкоди наробила, тому що воно в центрі ферми. Ну, а третя, от тут. Третє вже тут. Фермерське господарство Сергія налічує близько 1500 корів. В день виробляють 15 тисяч літрів молока. Через постійні обстріли Миколаївщини виникають проблеми з логістикою, говорить чоловік. Процес виробництва затрудняється, да. Тому що немає логістики, по-перше, не вистачає сьогодні в Україні автомобільного транспорту, тому що йдуть на вивозку парти там в Україні. По-друге, люди бояться їхати в Миколаївську область взагалі. Люди знають, що в Миколаївській області обстріли, не хочуть їхати ні з м'ясокомбінату, ні з молокозаводу, ні привезти необхідні корма звідси. Ми раніше купляли і в Вінниці, і в Умані, і в Білій Церкві корми, і є такі добавки, які ми з Львівської області взяли. Після обстрілу підприємства працівники відмовились виходити на роботу. Деякі звільнились та поїхали з села, розповідає Сергій. Тому вирішив зменшити господарство. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина. Я не знаю, скільки залишилося. Ну, в основному тут майже раніше не було, це пусті хати, оце стоять пусті. О, тут ось одні уїхали з дітьми. А так пусті, то дачі в основному. Людей тут у нас не багато. Лера, ось тут вікна повилітали. Оце, тут у нас таке, хазяйственний двор. В огороді воно там згарище, можу даже показати. Потушили там, ось окручі всі горіли. Кручі сюди, воно ферма, вся згоріла, там де раніше була. Все поле згоряне там повністю. Там було 2 приходи касетних, а тут летіли міни. Коротше, ми там тушимо, воно коло нас літає. Я не знаю, як в трактор не попало. Буквально, от трактор було так, а воно впало ось рядом. Упала на землю вогонь межівочі, палило мені брови, рісниці, коротше, я вся, глаза до сих пор печуть. Що ми були в хаті, коли стріляли, щоб не вийшов Вова води взяти у холодильник, у кухню, і не побачив, що там дим. А там соляра, трактор, корови, свині, ото там все. А корова там була, то де спалена. Оце коли перестали вже ми тушили це, побігли, забрали корову, тільки привели додому, 2 приходи туди.
Прилітало трохи було. Ну як? Ситуація така, як позатемно. Осколки покриті літали, там на городі в мене, там воно ж коло вишки тут так ухнуло. Якраз привезли там гуманітарку. Ракета, мабуть, хотіли от цю вишку збити. Вона пройшла коло вишки мимо, там зірвала. Невеличкі. У Херсоні це через воду оце вони стріляють. Таке бомбить. Таке вже молюся і хрестюся. У неділю це вони як почали в 10:30 і гатили до 11 часу. Я считала, досчитала, тоді з такого переляку вже збилася, що то. Ось аж падали, ось все падали. Бачите, де коло все за цією вишкою погоріло. Там на тої вулиці вікна повигатювало у людей. О, я тип загоріло зерно, я не знаю, ми його не засушили нічим. Ні пожарки. А другий приход, оно, дивися. Ото деревина зваляна, і ото там отако, як кругом згоряне, а там он сухе наче. Ото туди впало, і то всю пиляку розгорнуло, а вокруг почало горіти оце. А я отут ось ось тушу, а воно б'є, впадаю на низ, а воно ж межи очі дим. Я ж посів почав горіти. Вова трактором, оце спасіба, що трактор був з плугом, оббіг кругом, оце пооборювався, це нас спасло. Участились обстрелы ракетные, мы там начали разбираться, пытаться выяснить, как это происходит и почему. Орки переделывают С-300 ракеты, которые противовоздушные, потому что им типа их слишком много, старые, ставят какие-то там модуль GPS-ный, чтобы стрелять по земле. Он из-за этого не точный, потому что РЛС-ом сопровождается воздушная цель. И вот это они по 12 ракет стреляют, и сейчас взялись там за село, в том числе Березнеговатое, в радиусе, да, там ангары разбивают, поэтому будьте осторожны, слушайте воздушную тревогу. Ситуація в зоні відповідальності Сил оборони Півдня складна, динамічна, але контролюється нашими військами. Цієї ночі нашими ракетно-артилерійськими підрозділами нанесено влучні потужні удари по двом командним пунктам ворожої армії. Результати дорозвідуються. Водночас противник намагається посилити артилерійський тиск на наші позиції, збільшує кількість обстрілів, але інших активних дій не веде. Продовжує атакувати тилові райони. Рано вранці реактивною системою залпового вогню «Смерч» ворог вдарив по виробничій інфраструктурі Миколаєва. Знов використано понад десяток заборонених касетних та фугасних снарядів. Попередньо постраждалих нема. Масштаби руйнувань уточнюються. За минулу добу на Миколаївщині поранення отримали 54 людини. Дітей серед постраждалих немає. Про це у телеграм-каналі повідомила голова обласної ради Ганна Замазєєва. Станом на сьогоднішній ранок, 6 червня, у миколаївських лікарнях перебувають 332 людини. Ще 110 людей отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби 7 липня на території Миколаївської області сталися 12 пожеж, 5 з них виникли в результаті бойових дій. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. Через обстріли з боку військ Російської Федерації горіла суха трава в селищі міського типу Березнегувате Баштанського району. Площа пожежі склала 4 гектари. Також загорівся сухостій і чагарники на вулиці Приозерні та Металургів міста Миколаєва. Рятувальники загасили пожежу на площі 470 квадратних метрів та 3,4 гектара. У селі Полігон Шевченківської сільської ради Миколаївського району горіла суха трава на площі 1 гектар. На території садово-виноградного товариства «Бірюза» Галицинівської територіальної громади Миколаївського району горів дачний будинок. У селі Лупареве Миколаївського району горіли поля площею 2 гектари. Втрати російських військ станом на 8 липня. Особовий склад – близько 36 тисяч 900 осіб. Танки – 1637 одиниць. Бойові броньовані машини – 3811 одиниць. 828 артилерійських систем, 247 реактивних систем залпового вогню, 107 засобів протиповітряної оборони.
217 літаків, 669 безпілотних літальних апаратів, 187 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 2685 одиниць, спеціальна техніка – 66 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 155 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Боєць з Миколаївщини розповів Суспільному про бої на Миколаївсько-Херсонському напрямку. Чоловік служить у складі Української добровольчої армії разом з побратимами з тероборони Кривого Рогу. Звільнили від російських окупантів одне з сіл. В цьому населеному пункті перебували якути, що воюють на боці Російської Федерації. Українські військові знайшли їхні листи, написані рідним. З боку українських захисників втрат немає. Вони почали зачистку нашої вулиці, допустимо. Зайшли до мене сюди, знайшли, там у мене висіла форма, кителя, хлопці, вони жатошники. І, мабуть, підпалили хату. А ми були всі в погребі. Вийшли, поставили нас між БТРами, сказали, шаг вліво, шаг вправо, стріляємо. І так, помаленьку, морозно. Всю вулицю пройшли з хати в хату, вибивали двері. Якщо закрита хата, обстріляли замок. Вікна. Це все робила російська армія чи яка? Російська армія. А ви кажете, ви сиділи в погребі. Скільки чоловік у вас було в погребі? У погребі нас було 19 чоловік, із їх 7 малих дітей. Вже стояли ми між БТРами, і я насмілився. Він спрашує мене, ти що, батя, авторитет? Кажу, да ні, наколки, провіряли руки. Кажу, я 14 чи 15 років учився на Донбасі, робив до армії на шахті і училась на мені колоться. Ну, тому от чи який авторитет. Я робив в колхозі всю життя. Виростив 3 дітей. Без світла, газу та даху в будинку на вулиці Крилова живе Віталій. Так від 17 червня. Ремонтні роботи розпочали 7 липня. Вода є, світа нету, газу нету. От без криші ж не можуть підключити ні світ, ні газ, ні всі жильці вдома. Треба ж перевірити всі ці колонки, там, або як вони там, газ. От тому таке виходить. Таких будинків тут два, які внаслідок обстрілу залишились геть без покрівлі. Проведено обстеження, оглядове попереднє обстеження от цих всіх домів пострадавших. Значить, составлен акт. Акт знаходиться в департаменті ЖКХ. Якщо зруйнована не така площа, а, наприклад, частина покрівлі і вціліли кровки або дах іншого типу, то видають брезент, говорить Наталя. Зараз на горищі працівники житлово-комунального підприємства «Бриз». Тільки начало. Треба розібрати це все, а потім по-новому все зложити. Скільки людей задіяно? От поки четвером. Звідки матеріали та чому саме цей дах почали ремонтувати, розповів начальник управління житлово-комунального господарства департаменту ЖКГ. Як ви бачите, тут в цьому будинку найбільше постраждала покрівля. На той момент були проведені комісійні обстеження, і по кожному з будинку, яких постраждало, було надано висновок. Тут повністю підлягає покрівля відновленню. На жаль, через те, що зараз Миколаїв внесено до зони активних бойових дій, роботи капітального характеру ми не можемо досі від Мінрегіону діждатися цього роз'яснення. Роботи капітального характеру ми не можемо провести за бюджетні кошти. Тому людям було повідомлено, що роботи з відновлення, тимчасове відновлення покрівлі можна буде зробити як тимчасовий варіант силами тільки наших комунальних підприємств. Візуально будинок розбитий більше інших, але аварійним його не визнали. Проте, коли на даху будуть каркаси кроків, шифером його не перекриватимуть. Покрівля буде з плівки. Матеріали, які запросили люди, всі надаються з резервного фонду міста. До закінчення бойових дій або до рішення уряду щодо капітальних ремонтів, експертизи та інших процедур в зонах, де бої ще тривають, в юридичній площині інших варіантів, окрім тимчасового перекриття, немає. Йдеться про бюджетні гроші, розповів Володимир Ніколайчук. Олександр Гордієнко, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.
9 липня у Миколаєві протягом дня буде хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 19 градусів вночі і до 33 в день. Вітер вночі та вранці північний до 4,7 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі до 85%, в день знизиться до 36. Тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика.